Ось тут, біля гаражів за будинком на вулиці Вороніна, 25 у Шевченківському районі Запоріжжя, вчора з компанією інших дітей грався 12-річний Ярослав. За словами його матері Ольги Полякової, син прийшов додому о 15:40 і сказав, що в нього щось у нозі. Підняв штанину, побачив, що це кров, і пішов додому. Вони не чули ніяких пострілів, нічого. Ну, це точно не однолітки, тому що навряд чи. Ми приїхали до лікарні, нас лікар відправив на рентген. На рентгені з'ясувалося, що у нас у м'яких тканинах куля. Викликали хірурга і поклали до хірургічного відділення. Кулю дістали і рану всю обробили, зашили. І зараз він під наглядом, тому що шви йому не всі зняли. Жителі навколишніх будинків кажуть, жодних пострілів учора не чули, а про те, що сталося, дізналися від журналістів. Ні, не бачу. Я таке не бачу. Хто й чому стріляв поблизу житлових будинків та завдав поранення дитині, з'ясовує поліція. 3 червня о 18:30 до Шевченківського відділення поліції ГУНП Запорізької області надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що до них доставили хлопчика з травмою ноги. Попередньо встановлено, що восьмирічна дитина отримала травму з пневматичного пістолета під час гри. Вилучена пластикова куля. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Тобто умисне легке тілесне ушкодження. Слідство в справі триває. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.